Дорогие друзья, сейчас вы посмотрите ролик, который мне было очень сложно говорить, поэтому подпишитесь заранее, поставьте лайк, надеюсь, поддержите. Вот, ну и обязательно вам выпадет легендарка, да-да, это работает, обязательно подписались, лего выпало, оп. А, и в описании, ребятки, еще будет ссылочка на второй ролик данного видео. Обязательно чекните и обязательно поддержите. Спасибо вам, приятного просмотра. Дорогие друзья, всем здравствуйте, это новый выпуск у нас по Brawl Stars. У нас будет батл сундуков сегодня, у нас Сережа Гаурум в гостях, здрасте. Добрый день. Ты готов уже к этому? Да, я начинал сейчас, ребята, с вами общаться на нашем, ну и точнее на вашем, на нашем всем, всего, короче, на понятном языке для нас всех. А сейчас будет такой он язык у нас украинский, наш, рідна мова, моя батьківщина. Короче, я запутал вас, наверное, полностью. Смотрите, друзья, недавно, ну как недавно, мы вот батлили с этим, с Серегой на сундуках. И наказание было у нас следующее. Проигравший у нас пилит чистый украинским языком ролик, да? Блин, у меня язык запутается, потому что я не пойму, на каком мне сейчас рассказывать. И вот. И он записал такой ролик и предложил набрать много лайков, чтобы записать у нас со мной совместно такой ролик. И вы там стартанули неплохо, поэтому я тут. Прям в первые сутки, даже больше, чем я просил, так что... Так что, ну блин, ну грех не записать, конечно, если вам понравилось, мне не западло, это круто, если вам весело. Так вот, мы сегодня будем делать батл. Представьте, мы не просто будем на украинском языке записывать ролик, мы будем батлить на украинском языке. Поэтому сейчас... русскоязычное внимание, а україномовні приємного вам перегляду цього ролику. Ну, окей. Все. Тепер, будь ласка, розкажи правила батлу. Я хочу це почути. Ох ти ж, ну ви готові, да? А значить, у нас правила такі. Ми відкриваємо скриньки. Чим більше нам хлопців падає, тим більше ми... Тим більше ми зарабатуємо балів. Бали, це ж українське слово. Ну і якщо я десь буду помилятися, хлопці, ви мене той, не той. Значить, тому. Чому мені так важко? Значить, ми набираємо більше балів. Значить, за рідкого, да? А, Сергію, ну, помагай мені. Здається, рідкий це як жидкий, ні? Рідкий? За рідкого персонажа? Ні, я думаю, що так, да, рідкий. Ні, ну а як? Так, да, рідкий. Ні, норм, я прикалуюсь. Мені здається, рідкий. Ні, блін. Мені здається, все-таки не рідкий. Мені соромно. Мені дуже соромно, що я не знаю рідної мови. Ну тому, друзі мої, за розу ми отримуємо один бал, тобто за такого персонажа зеленого. Троян. Да, за зелененького персонажа один бал, за синенького хлопця ми отримуємо... Де він, зелененький хлопець? Це в нас хто? Це в нас должен бути... От він. За нього два бали. Потім у нас йде... Хто в нас потім йде? Епік. Епік. Да, у нас 3 бали. От червоний у нас йде 4 бали. А легендарний хлопець у нас 10 балів. Хух. Зрозуміло, да? Вам треба... Мені кажеться, не розуміють і нічого не підчитають. Давай просто батлить. Окей, погнали. Ой, блін. Ну, короче, погнали. Хто більше вибиває... Нових. Це не весело, як зараз, розумієш? Фух. Все, я... ти відкриваєш? Да, все, я вже відкриваю перший бокс. Значить, у Сергія менше скриньок. У нього менше скриньок, да-да. А у мене більше скриньок. Ну, зато у нього хлопців більше... Ой, менше вибито, а у мене більше... Тому у нього шансів, значить, цю схватку, цю бійку, у нього більше шансів виграти, да. Тому поїхали. Я підтверджую. Так, ну що там тобі, що то вже... Особливо мені подобається, коли ти кажеш хлопців. Просто шикарно. Ну але як, ну бровлери, ну... Ніко або Джесі також хлопець? Ні. Хороший вопрос, блядь. Ну типа, гарне питання, я маю на увазі. Це персонажі, теж. Це дівчата, звісно.
Взагалі ми вибиваємо сьогодні хлопців та дівчат, розумієте? Да. Так. Ну що, там є якісь прояснення? Ілі... У мене поки що пусто, але в мене ж 7 бійців, я не розумію, чому мені нічого не... Ну чому так важко, ну? Ну чому? Але так весело. Не знаю, я теж дико орав, блін. Ух уж этот... Наш говор. Посміявся на своєму минулому відосі про на українській мові. Тому. Але представ, як зараз глядачам ну, незрозуміло. Блін. Я вибрав Piper. Piper? Це плюс 3 бала. Мені здається, що суть даного відеоролика. Не хто виграв, а хто нормально буде розмовляти. Та в мене ще й Ель Прімо впав, так що все. Але чому я роблю такий акцент? Я ж... Я давно від... О! Мені важко, друзі. Мені важко, я не думав, що це так важко буде. Я... Нормально. Сказати, що до того, як ми почали записувати відео, ми десь приблизно годину спілкувалися з Холдиком. З Холдиком? На російській мові. На російській мові, звісно. Він не тренувався взагалі, я такий. Але ж діло все в тому, що я провчився 11 років в школі чисто на українській мові, і чому мені так важко, я не розумію. Але буде от привід. Ви якісь родичі розмовляють на українській мові? Ну, у нас він смішаний з русським, він такий ломаний, інсуржик. Понял. Чисто українською сложніше, я тобі хочу сказати. У мене така сама ситуація. Але в мене батько не розуміє російської, ой, української взагалі. Ой, точніше, він розуміє українську, але не розмовляє взагалі. Отак. Во, да. Він розуміє, але... Вот і я, те ж саме, вот. І так, і що, і виходить, більше нічого не випаде, або як? Скільки в тебе залишилося? Зараз скажу. У мене 96 скриньок ще, тому мені треба прискорюватись, да, мабуть, у тебе менше. 96, так, бо в мене 30 залишилося. Скільки? Ти що, дурень? 30. З глузду. Швидкісний метод відкриття. Які там фразочки такі інтересні є у нас українські. Я даже так сразу не... Він нормально заганяв, як буде на українській мові там. Яйко сподівайко. Яйко сподівайко. Або пісенковий злодій, знаєш таке? Пісенковий злодій. О, пісенковий, да, це я чув. Ну, це, мабуть, самі такі хайпові фрази. Фрази? Ну, ми все згадували там, ліфт — це міжповерховий дротохід. Драда. Там... Лев Толстой буде Левко Дебелий. Левко Дебелий. Хлопці, олдфаги мої, олдфаги. Хто припам'ятає, коли ми з вами на прямому... А як трансляція? Також, да? Трансляція? Як? Пряма трансляція. Пряма трансляція, да, так і буде. Як ми з вами на прямій трансляції переводили всі карти з Clash Royale. Господі, я себе зараз чуваю якимось дауном. Коли так розмовляю. Ну просто, я реально... Оф. Я просто, звісно, ну, в голові собі роблю переклад, щоб сказати речення. Що со мною? Добре. До речі, я тебе переб'ю, ти можеш якраз згадати те, що хотів сказати. Я вибив Бібі. Бібі. І що я довжен? Що я повинен сказати? Ні, ну, взагалі-то ще відкриття буде також на моєму каналі. Мені здається, там...
Да, я забув, друзі мої. Це ж у нас перша частина, але... Ребята, это первая часть, кто не понимает. Еще есть вторая часть по ссылочке в описании. Я это вначале скажу. Я это смонтирую. Я скажу это. С батл, то, типа, даже если я сейчас явно выигрываю, это не факт, что в том видео, которое на моем канале, я там выигрываю. Так что, кстати говоря, там Холдик тоже, опять же, будет разговаривать на украинском языке. Так что, Сергею, я зроблю дисклеймер, не переживай. Что? Я зроблю дисклеймер, не переживай. Не переживаю взагалі. Я взагалі не переживаю. У мене 44 скриньки. Що в тебе там? Як справи? 16. Це переживати треба тобі. Ми не вибрали ніяке покарання. Воу! А також треба робити дисклеймер. Мені треба робити дисклеймер. Це дуже важко, друзі, мені було вообще. Ох, господи, ну чого мені... Я не можу. Я не можу. А ты, кстати, не, точніше, не, короче, у меня таке відчуття, що я сейчас на англійській мові розмовляю, правда. Як ти провів свій випуск, коли розмовляв українською мовою? Тебе все було добре? Випуск? А як? Так, я в школі. Я в школі взагалі добре розмовляв на українській мові, і в мене декілька друзів було в школі, які розмовляли тільки на українській мові, і в мене, в принципі, все тому було... в тебе ніяких не було проблем з цим? Так, ні, в мене взагалі ніяких проблем, у мене всі предмети були на українській мові. Я взагалі чоловік без проблем, в мене ніяких проблем. Було фіаско. Слухай, тут така халепа, мені нічого не падає. Є сундуків. Скриньок. Це все, звісно, весело, але де мої хлопці? Чому мені скриньок нічого не падає? Опа! Що трапилось? В третій епік. Тільки скрині не бий, будь ласка. А що зі мною? Не так, алло. А ну, давайте провіримо. 22 із 27. Тебе немає. Немає в мене, не фарт. Немає. Ні, яких бійців в тебе немає? У мене немає Тари, у мене немає Спайка, у мене немає Мортіса. У мене немає Ворона і Леона. Зрозумів. Прийом. А, ти десь пропав. Да-да. Глючить. У нас ну, щось... мене взагалі, да що ж таке? Мені ще випав Карл. Карл? Що? Ти не жартуєш? Ні, я really... Мені нічого не випало. Пєт, ти всі відкрив? Оу, є, Тара! Моя коханочка ти. Добре, вже неплохо. Як будто ти її вже відтарабанив. Я її вже вибив. Так, у мене, Сергію, ще є великих скриньок. 13, 16. У мене немає ніяких більше. Розумію. Немає ніяких? Ну я з твого дозволу відкрию їх, добре? Тому що я вибив все. Вот, поїхали. Поїхали, вибачаюсь. Так. Ну, я би іспит не склав, видно сразу, друзі мої українці, ви мене вибачайте. Ти не складав іспит по українській мові? Не склав би, ні, я склав, я щас би не склав би, от, я б не написав би твір, мабуть, нормально, без помилок, мабуть... Мені здається, я би, може, і написав, але поговорити дуже тяжко. Ну, може бути, да. Maybe, maybe. Чим говорити. Так, добре. 4 скриньки, і у нас кінець нашої битви. Бійки. Вона взагалі вже кінець, тому я остання скринька, друзі мої, я навіть не просив вас ставити пальці вверх, я не просив вас підписуватись на мій канал, але ж ви помните, да, що це треба робити? Дійсно треба робити. Що трапилось? Мені випала одна тара. О, мені випало. Чекай.
У мене ще є в... В стрічці є ще парочку скриньок, так що чекай. О! О. А, почекай! О, в мене також є! Ну, та, я навіть взяв була. О, ще є. Була? Бул. Була. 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 Так, ну, добре. Хто не розуміє, була на українській це як... Була. Як була на русском. Ну, типа, вона була там. Слухай, треба було... А, української мови нема, да, в Brawl Stars? Не повіриш, але ні. Ну, на жаль. Ну, добре. Бандера ще не додавав. Добре. Ну, що ж, я відкриваю останню скриньку. Велику скриньку. І, мабуть, 5 бійців. На жаль. Ти 5 бійців. Теж? Що? У тебе теж? 5 бійців. Так, да, у мене було 5, але я ще позабирав, зараз почекаю. Я забув, що в мене тут є ця сама річ, як вона. Як ти її називаєш? Дорога слави, да? Так, да, дорога слави, стрічка. Вона так само, я просто подумав, може вона якось по-іншому кличеться. Я стрічка. Зараз я быстренько її проклацаю. Добре. Я просто забув, я сидів у носі ковирявся весь цей час, поки. А, дурня ганяв, я зрозумів. Дурня. Все, я закінчив. Закінчив, да? Добре, любі друзі, підписуємося на наші канали. Напишіть, що ви чули. Ну, що для вас було зрозуміло, що для вас не зрозуміло. І взагалі... Зовсім ви не зрозуміли. Ох, друзі мої дорогі. В общем, мені правда стидно, що я так плохо розмовляю на українському. Либо я туплю, либо я реально його позабыл. Ну, от прям як розмовлять. Ну, у мене ломаний український. Я розмовляю на суржики от, в сім'ї. Поэтому, не знаю, от може із-за цього у мене в голові переплітаються ті всі слова, і я не ну-ка, можу... Ну-ка, все, ребят, давайте наберемо під цим відео. Скільки лайків? Давай, фух. Загадай. Блін, двадцатка нормальна, я думаю. Двадцатка — це хорошо. Давайте двадцатку лайків і зробимо ще один батл, де будемо з Холдиком розмовляти на суржики. А? Як вам таке? Ох ти, боже мой! Это будет позорище в том ты смысле, что большинство да. украинцев скажут, что мы козлы, что так не чисто разговариваем. Но это намного смешнее даже, чем на украинском языке, я вам так скажу. Ну это если вы поставите двадцаху, короче. Если вы до этого момента досмотрели, дерзайте, пацаны, дерзайте. Невероятно сложно, потому что я могу на суржик перестраиваться в основном только с мамой. А так у меня даже как-то не очень-то и получается. Я, короче, даже не пробую. Я в реальной жизни больше ни с кем, там, с мамой, с родственниками некоторыми, а так больше ну... ни с кем. Ну, это надо подключать, короче, сидю, пылесосю, сходю, ну, держите. Ставьте, короче, ребята, если вам было весело, ставьте лайки, подписывайтесь. Наша задача была сделать веселый ролик, даже не суть, кто выиграет в батле, честно, я даже никого не просил подписываться, я забыл об этом вообще напрочь. Ну, мне было интересно записать такой ролик, если вам нравится, чтобы я еще практиковал подобное, ставьте лайки, подписывайтесь. И в описании переходите, смотрите вторую часть. Все, пока, у меня ребятки. Все, пока, ребятки, до новых встреч. Пока.